У цьому випуску я покажу вам, як насолодитися столицею Швеції абсолютно безкоштовно. Такий вид транспорту тут, як звичайна маршрутка у нас в Україні. Ми з вами прогуляємось старим містом та знайдемо найкращі оглядові майданчики Стокгольма. Оглядовий майданчик по версії чата GPT – це якась зупинка. Скупаємось у морі. Не таким я собі уявляла це море. Дослідимо найгарніше у світі метро. Відчуття, наче ти в справжній печері. Та побачимо корабель, який пролежав на морському дні аж 333 роки. Якщо ви тонете, це не означає, що вже все пропало. Більше дізнаємось про шведську культуру та шведську кухню. Дуже схоже до нашої української традиційної кухні. А ще встигнемо закохатись у Стокгольм та навіть розчаруватись у ньому. Це, мабуть, найбільше моє розчарування, яке я побачила в Швеції. Тому що я не побачила нічого. Всім привіт! З вами Тетяна Волкова і ютуб-канал «Пакуємо валізи». І сьогодні ми спакували валізи до столиці Швеції, міста Стокгольма. З вас, як завжди, коментарі, вподобайки і підписка на мій ютуб-канал. А з мене нова країна, нове місто і нові враження. Готові до всього нового? Тоді починаємо! Стокгольм – це місто, яке стоїть на воді. Його ще називають Північною Венецією. А все через те, що місто розташоване на 14 островах між Балтійським морем та озером Меларен. Ці острови з'єднані десятками мостів, тому інколи здається, що столиця Швеції буквально пливе по воді. Але щоб потрапити до міста, яке пливе, мені спочатку треба долетіти. Насправді мій шлях зовсім короткий, можна сказати, якщо не враховувати дорогу до Варшави, то з Варшави в аеропорт Стокгольма летіти всього 1,5 години, якщо точніше 1:40. Дуже вже хочеться дочекатися того часу, коли ми з вами будемо літати прямими рейсами з Києва. Цей випуск я вирішила зняти так, щоб показати вам, як можна побачити столицю Швеції Стокгольм абсолютно безкоштовно, без жодних витрат, але із враженнями. Вам цікаво? Мені теж. А знайомити вас із містом я вирішила почати саме з води. Адже у Стокгольмі пароми – це не розвага для туристів, а звичайнісінький міський транспорт із спеціально відведеними для цього зупинками та розгалуженою системою водних маршрутів. Такий вид транспорту тут, як звичайна маршрутка у нас в Україні, тому що постійно ці пароми ходять між островами. Тут люди просто пересуваються, звичайно, на роботу, по справам. До речі, для українців абсолютно безкоштовна така переправа. Для українців в Стокгольмі безкоштовний увесь громадський транспорт і не лише водний. Тут просто показуєш на вході свій український паспорт і все. Це, до речі, Швеція – одна із небагатьох країн, яка досі залишила безкоштовний проїзд для усіх українців. І якщо для місцевих це звичайний водний транспорт, то для нас з вами це можливість одночасно і доїхати кудись, і роздивитися місто. Зараз ми з вами відправляємось на одну з найгарніших набережних Стокгольма. Погуляємо, подивимось, що там цікавого, і будемо так вивчати Стокгольм. Стокгольм починає вивчати вже на своєму шляху. Зараз пропливаємо різні будиночки, я вам скажу, є цікаві, є гарні, а є якісь такі дуже дивні, зі скляними такими балконами, і я б не сказала, що вони гарно якось виглядають, просто більше незвично, ніж гарно. Ці незвичні скляні будиночки побудовані на воді. В Стокгольмі таких плавучих будинків чимало. Їх будують для того, щоб ефективно використовувати обмежений простір уздовж води. Ось це позаду мене найдорожчий район Стокгольма. Квартири там коштують близько $1 мільйона. Ось так. Є навіть набагато дорожчі квартири у цих будинках, але квартиру я купувати не збираюсь, а от по набережній із задоволенням пройдусь.
Знаєте, тут в Стокгольмі зовсім немає відчуття, що ти знаходишся в столиці, а таке враження, що ти на якомусь курорті, тому що отак спостерігаєш за людьми, дехто так собі просто вальяжно гуляє, дехто лежить на гамаках тут посеред набережної, хтось сидить на лавочці, відпочиває. Ну чим вам не курорт? Гуляєш цією набережною, роздивляєшся ці човни, яхти. У Швеції човен чи яхта – це не розкіш, а частина життя. Майже кожна 7-ма родина має власне судно. Для багатьох воно замінює літній будинок. Тут ночують, готують або просто слухають хвилі. Одні виходять у море, інші проводять вихідні на причалі, як на власній дачі, тільки над водою. Ці човни такі велетенські, наче, знаєте, якась справжня квартира на воді. І мені вам хочеться зробити такий навіть невеличкий рум-тур. Подивіться, там і стіл є, і крісло стоїть, кімнатні рослини виставлені, ну геть як вдома. А ось там щось сушиться на кормі, ну точно не вітрила, більше схоже на простирадла. Прогулявшись по набережній, я йду далі гуляти містом, але спочатку маю розказати про свій лук. У цій рубриці я зазвичай розказую вам про те, в якому одязі я одягнута. Сьогоднішній мій лук вже традиційно від українського бренду «Гарне», адже зараз важливо підтримувати своє, рідне, тих, хто створює одяг з любов'ю саме в Україні. На мені сьогодні стильний кардиган із тканини під льон із боковими розрізами. До речі, компанія зараз працює над тим, щоб одяг був більш універсальним, тому цей кардиган можна носити у різних варіантах. Наприклад, із поясом поверх виробу, із поясом під низом спинки, як у мене зараз, і взагалі навіть без пояса. Ну і як завжди, компанія про вас теж не забула, тому дарує подарунок цього разу. Це ось такий шкіряний гаманець, який я поклала 10 крон своїх, щоб отримати ось такий подарунок із моїми 10 кронами. Умови розіграшу, як завжди, дуже і дуже прості. Вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео і написати будь-який розгорнутий коментар, поділившись зі мною своїми думками. Але в цей коментар вам потрібно органічно вплести слово «Стокгольм». Пам'ятайте, кожен ваш коментар має бути унікальним і не повторюватися. Переможця, як завжди, обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в Instagram. І поки ви пишете коментарі, я йду гуляти в старе місто, яке тут називають Гамла Стан. Зараз 10 година ранку, і подивіться, скільки тут людей, всі збігаються сюди і тут снідають, всі поспішають просинатися разом зі старим містом. І це не дивно, адже Гамла Стан – це справжнє серце Стокгольма, де усе починалося. Саме тут народжувалося це місто. І що цікаво, що старе місто Стокгольма вважається одним із найбільш збережених старих міст Європи. І це вже, знаєте, відчувається відразу, як заходиш в місто, тому що бачиш, ці будиночки, вони такі відреставровані, гарненькі, всі різнокольорові, такі видно, що доглянуті. Подивіться, це найвужча вуличка старого міста Стокгольма. Її ширина всього 90 сантиметрів. Взагалі вулицею це дуже важко назвати, тому що вона дуже і дуже вузенька, скоріше це схоже на якийсь прохід, але тут вона офіційно вулиця. Що цікаво, що тут є вікна на цьому будинку, і уявляєте, люди собі просинаються зранку і дивляться просто в стіну. Ось такий вид з вікна. А в когось зовсім інший вид з вікна, наприклад, на площу Стуртор'єт, найстарішу і найкрасивішу площу старого міста. Ви знаєте, мені здається, що якщо і десь б'ється серце Стокгольма, то воно б'ється саме тут, на цій площі, тому що вона така жива, така жвава. Ви подивіться, які неймовірно красиві ці будиночки, вони такі різнокольорові, таке відчуття, що це якісь декорації з якогось фільму. І ці будиночки мені одночасно нагадали і Амстердам, і Гданськ, і навіть трішечки Риги. А ще саме на цій площі знаходиться музей Нобелівської премії, присвячений найвідомішій премії світу та її лауреатам. І всього в кількох хвилинах ходьби від найстарішої площі Стокгольма знаходиться Королівський палац, який досі є офіційною резиденцією шведського короля. Хоча цей королівський палац є резиденцією короля, проте король тут не живе. І щодня о 12-й годині тут відбувається почесна зміна варти. І ми з вами станемо свідками цього унікального дійства. Традиція охороняти Королівський палац уже понад 400 років. Цікаво, що сьогодні серед вартових можна побачити і жінок, та навіть поспілкуватися з ними. Excuse me, it's possible to speak with other people for you? Yeah, for me, yes. Yes? How many time you must stay here? Usually 3 times a day. It's difficult or no? No, not really. Ага. It depends on the situation. А ситуація сьогодні ось така.
Саме зараз буде зміна варти, і я, чесно кажучи, навіть не можу туди пробратися, щоб вам це все зняти. Мені здається, що тут зараз знаходяться всі туристи Стокгольма. Їх тут мільйон. Це, мабуть, найбільше моє розчарування, яке я побачила в Швеції, тому що я не побачила нічого, окрім телефонів, коней і оркестру. Через деякий час я все ж таки пропихнулася через натовп і дещо таки вам зняла. Хоч зміна варти – це традиція, якій понад 400 років, але, як на мене, навколо неї занадто багато шуму та ажіотажу, більше очікувань, ніж самого видовища. Всередині Королівського палацу є королівська каплиця, куди я вирішила зазирнути. Та знаєте, така справді королівська церква, все так розкішно, багато, ці такі золоті кольори, ці такі витончені барельєфи, все таке з одного боку начебто і розкішне, королівське, а з іншого боку стримане, воно не кричить. Ця церква досі діюча, і тут традиційно проходять різні урочисті церемонії королівської родини. Та з 2022 року церква стала особливим місцем ще й для українців. Since 2022 we have had a Ukrainian service here in the church with Ukrainian refugees and Ukrainian wounded soldiers that has been repatriated here with Ukrainian priests, etc. and with the royal family attending every time. Thank you so much. It's very important for us. Slava Ukraine. Героям слава! Це було дуже тепло і зворушливо. У цей момент я відчула, наскільки щиро шведи підтримують українців. Далі виходжу на оглядовий майданчик Королівського палацу, звідки відкриваються краєвиди на місто, і можна добре роздивитися, що Стокгольм справді стоїть на островах. Звідси видно протоку, яка розділяє озеро Мälaren і Балтійське море, підкреслюючи унікальне водне розташування міста. Звідси добре можна роздивитися набережну, ось оцей такий престижний райончик. А ось тут шведський парламент. Я вам скажу, що будівля дуже і дуже гарна. Я би сама не проти там попрацювати, але думаю, що пакуємо валізи – це набагато краще. А ще краще гуляти королівським садом, який знаходиться навпроти Королівського палацу. Колись тут прогулювалися лише королі і знать. А сьогодні це одне з найулюбленіших місць відпочинку як мешканців Стокгольма, так і туристів. Тут біля Королівського парку відправляється екскурсійний автобус «Амфібія», який починає свою подорож по суші, а потім пірнає у воду, перетворюючись на плавучий транспорт. Така екскурсія триває годину і коштує приблизно 35 євро. А ще у Стокгольмі дуже популярні екскурсії на човнах. So we have canal, this one. The Royal Bridge and Canal Tower is 225 crown Swedish. Цей чоловік дізнався, що я з України, і вирішив поділитися зі мною враженнями про українців і українську кухню. So I like Ukrainian people. They are beautiful. Really? And I have some food they make for me like borscht. Борщ. And at the morning you have breakfast like serniki. Really? That is also good. Yeah, that's also good. I love it. It's very beautiful. Where Yeah. you try this food? Where? Because I told you I have friends from Ukraine, and we cook food for them, and they cook food for me, and I like it. Borscht. Nice. Yeah. And salo? Salo? Do you Yeah. know salo? Salo, I think I tried many of them, but I don't know now. I forget the names. Salo, this is part of pork. No, I don't eat pork. They make borscht for me from chicken. From chicken? Yeah, yeah. Red borscht? Red borscht, yeah, yeah. Nice. Red borscht. Mm. Tasty? Спасибо, yeah. Дякую in Ukraine. Oh, дякую. Okay, I just can. No, спасибо. Дякую. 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 Okay. Дякую. І поки у Стокгольмі я вчу цього іноземця розмовляти українською, в цей час у мене вдома проходить урок англійської. А вчу я англійську разом зі школою Профіцентр за лондонською методикою Калана. Це коли вчиш англійську в 4 рази швидше, без нудних правил і домашніх завдань. Школа має 11 офлайн-шкіл в різних містах і потужний онлайн-напрямок.
Мені подобається те, що за цією методикою ти починаєш розмовляти англійською без страху помилитися. Усі викладачі сертифіковані і вони змінюються для того, щоб студенти не звикали до однієї вимови і могли розрізняти мову на слух. Якщо ти справді хочеш навчитися розмовляти англійською, тоді варто зробити перший крок, залишити заявку на сайті профіцентру, щоб записатися на безкоштовний урок. Посилання я залишу в описі під відео. І поки ви записуєтесь на безкоштовний пробний урок, я шукаю найкрасивіші оглядові майданчики Стокгольма. Зараз ми з вами йдемо шукати найгарніший оглядовий майданчик Стокгольма за версією чата GPT. Я його спитала, який найгарніший, на його думку, оглядовий майданчик, щоб були дуже гарні панорамні види. Він мені навіть прописав адресу. І я зараз іду за тією адресою. Йду я вже хвилин, мабуть, 20. І ще мені так хвилин 10 треба пройтися. Ось, і буду радувати вас краєвидами. А можливо, не буду радувати, не знаю. Найгарніший оглядовий майданчик за версією чата GPT виглядає ось так. Оглядовий майданчик по версії чата GPT – це якась зупинка. Тут просто люди сидять собі на лавочках, чилять, ну і дивляться на вид ось там зверху. Але не такий, я уявляла собі, найкращий панорамний майданчик в Стокгольмі, це точно. Хоча ось там от можна роздивитися старе місто звідси, можна роздивитися острів Юргорден. До речі, на острові Юргорден ми ще з вами обов'язково побуваємо. А зараз іду показувати вам оглядовий майданчик, який дійсно вартий уваги. Скоріше, це навіть не оглядовий майданчик, а прогулянкова стежка з неймовірними краєвидами на місто. Ця стежка зовсім невеличка, вона всього 500 метрів, але дуже і дуже мальовнича, тому що коли ти по ній йдеш, то просто насолоджуєшся цією красою, яку бачиш навколо, і не можна відірвати погляд від оцього всього, що ти бачиш. Але я вам скажу, з одного боку 500 метрів здається і небагато, а з іншого боку 500 метрів це дуже і дуже багато, коли мова йде про суцільну красу. З цього оглядового майданчика відкриваються одні з найкращих краєвидів Стокгольма на старе місто, ратушу та озеро Меларен. А ще звідси добре можна роздивитися численні острови, на яких розташований увесь Стокгольм. Ну а зараз прийшов час спробувати шведську кухню, тому я йду у ресторан. Що цікаво, замовлення тут тобі не офіціант приносить, а видають на кухні. Коштує ця страва тут приблизно 20 євро. 1000 гривень у мене списало з картки. До речі, це класична шведська страва. Вона мені взагалі дуже схожа до нашої української традиційної кухні. Подивіться, картопля на півтарілки. Тут оці такі малесенькі котлетки, брусничка і огірочки. Шведська кухня – це домашня українська кухня. Такий шматочок м'ясистий. Дуже смачно. Далі пробую картоплю. Дуже схоже до того пюре, яке українська сім'я готує чи не щодня. Ви знаєте, мені дуже подобається шведська кухня, тому що вона якась своя рідна. З апетитом доїдаю цю шведсько-українську страву і йду досліджувати стокгольмське метро. Зараз ми з вами спустимось у метро Стокгольма, тому що тут у Стокгольмі метро – це не просто громадський транспорт, це цілий підземний світ мистецтва, який я вам зараз покажу. Для українців достатньо показати свій паспорт при вході і тоді можна їхати безкоштовно. Метро Стокгольма налічує 100 станцій і майже всі вони унікальні, адже прикрашені творчими роботами світових художників. Тому стокгольмський метрополітен називають найдовшою підземною арт-галереєю світу. Я ж вам сьогодні покажу 3 станції цього метро. Перша зупинка, де ми будемо виходити, називається Т-Централен. В
Цю станцію я обрала не випадково. Це перша станція метро в Стокгольмі, яка була художньо оформлена. І ось тут на стінах вздовж стіни ми бачимо ось такий орнамент, такі спокійні всі природні кольори. Вони підібрані тут не просто так, тому що художник мав таку задумку заспокоїти начебто пасажирів від їхньої такої метушні, тому що це головна пересадочна станція Стокгольма. Хоча справжні художні розписи знаходяться трохи нижче, на синій лінії метро, де стіни розмальовані квітами на синьому фоні. Саме цей глибокий синій колір внизу і нейтральні кольори зверху і повинні були зняти тривожність пасажирів. Ну а я свою тривожність спускаюсь знімати ще глибше, на одну з найглибших станцій метро Стокгольма, яка має назву Королівський сад. Вона розташована під тим самим Королівським парком, який я вже вам показувала. Я зараз знаходжуся на глибині 34 метри. Саме на такій глибині знаходиться ця станція. І вона оформлена у вигляді типу королівського саду, хоча це мені так складно назвати це садом. Але позаду мене там можна роздивитися барельєфи. Підійшли якраз туди туристи. А тут зроблена така штучна водойма, типу штучного водоспаду. Але чесно, якогось такого вау-ефекту на мене ця станція не справила. Мабуть, я вже просто стала дуже і дуже балована. Тому я приїхала на ще одну станцію, яка має назву Солна Центрум. Знаєте, якби ось так от розплющити очі і відразу опинитися у цьому місці, то точно не скажеш, що ти на станції метро, тому що відчуття, наче ти в справжній печері. Ось там стіни зелені, такі ліси тут намальовані, і ці ліси тут теж не просто так, тому що задумка авторів була така – передати, що природа начебто сама бореться проти того, щоб її знищували. Ось така глибока задумка закладена у ці картини, які ми бачимо на цій станції. Станція Солна Центрум – це ніби крик природи під землею. Тут червоне небо зустрічається із зеленими пагорбами. Нагадування, що навіть у сучасному світі важливо залишатися в гармонії з природою. Для шведів це особливо важливо. І коли ти дивишся на ці розмальовані стіни, то взагалі забуваєш, що ти у метро. Якби не потяги, то можна було б і не зрозуміти, що ти в метро, але ось вам підтвердження того, що я знаходжуся в метро. Потяг приїхав на станцію. Хоч потяг і нагадує, що ти в метро, але атмосфера тут зовсім інша. Це місце більше схоже на підземний музей. А головне, на цій станції зовсім мало людей, вона не така шумна і багатолюдна, як та головна пересадочна, на якій ми з вами були. Тому тут можна, знаєте, все так спокійно обдивитися, роздивитися, як наче в справжньому музеї, а для українців ще й безкоштовному музеї. Сьогодні я показала вам лише 3 станції метро, але метро Стокгольма можна досліджувати безкінечно, особливо коли на вулиці дощі або небо затягнуте хмарами. Та у мене сьогодні сонячний день, тож я вирішила показати вам ще один безкоштовний оглядовий майданчик. Це міст Вестерброн, з якого Стокгольм відкривається зовсім інакше. Тут огороджено від автомобілів така зона, пішохідна зона і велосипедна доріжка. Тобто люди собі їдуть, ходять і не заважають один одному. Хоча, незважаючи на те, що тут така сітка, все огороджено, тут просто відкриваються неймовірні краєвиди, масштаби вражають. Ось там далі старе місто проглядається добре, тут такі яхточки, човни. І це все якось, знаєте, наче ти дивишся на Стокгольм вже зовсім іншими очима. І бачиш, наскільки він зелений. От звідси добре проглядається, наскільки Стокгольм зелений, все в деревах. Дуже-дуже гарна зараз картина. До речі, парки та природні зелені ділянки, так само як і водойми, займають приблизно третину території Стокгольма, а на околицях міста розташовані справжні ліси. І серед лісу приватні будинки, які органічно вписалися у цей лісовий ландшафт. Шведи вміють жити серед природи, гармонійно використовуючи зелений простір навколо. Я вирішила більше дослідити околиці Стокгольма і розказати про це вам. Що цікаво, у приватному секторі тут відкриті паркани, тут не загороджена високими парканами територія, і вони якось настільки природньо інтегровані у це навколишнє середовище, в скелі витисані, в дерева. Тобто видно, що вони не зрізають дерева, якщо вони їм заважають, вони не роздовбують ці скелі, а просто інтегруються у навколишню природу.
В основному в цих будиночках живуть місцеві, але є й такі, які можна орендувати. Наприклад, ось цей, в якому поселилась я. Зараз вам покажу, як цей будиночок виглядає всередині. Ось тут на перший погляд така невеличка кімната, але взагалі тут вміщається повноцінна сім'я. Ось тут внизу може спати двоє дорослих, і ось там зверху ще є величезне ліжко, де вміщається двоє чи навіть і троє маленьких діток. Тут є така міні-кухонька, навіть із плиткою, холодильник тут є. Оренда такого будиночка коштує тут 90 євро за добу на цілу сім'ю. І що цікаво, тут окрім санвузла є ще сауна, тобто приїжджаєте в Швецію і парите собі в сауні, не виходячи із будиночка. В сауні я паритись не буду, а от в басейні із задоволенням скупнусь. Дуже який кайф. Вода така тепла-тепла, така прогріта. Просто наче в якомусь теплому морі. У морі ми з вами ще обов'язково скупаємось, але це буде трохи пізніше. А зараз зовсім трішки джакузі і сонця в бокалі. Мені подобається, залишаюсь в Стокгольмі жити. А взагалі треба просто знати місця. Ось так. Зараз так гарно сонечко переливається в бокалі. Такий яскравий колір. І так мені захотілося, щоб життя було яскраве у всіх українців. Або хоча б кілька таких хвилин для себе, теплих і спокійних. Зранку я пішла шукати море. Воно зовсім недалеко від місця, де я поселилася. Але морем його важко назвати. Ось ми з вами на узбережжі Балтійського моря, хоча не таким я собі уявляла це море. Насправді таке відчуття, що ти на озері знаходишся, тому що навколо ось ліс, там позаду видно берег. Таке собі, знаєте, і море, і не море. Наче і море, і разом з тим і не море. Тому що взагалі Стокгольм розташований не на відкритому Балтійському морі, а серед протоки, серед різних заток. І тому ось так, таке відчуття, що ти на морі і разом з тим ти на озері. І щойно пройшов дощ, і водичка така, знаєте, зеленого кольору в цьому морі. І мені вже самі цікаво, насправді солона вона чи ні, тут є пляж. І ми зараз з вами спробуємо зайти у цю воду і переконаємось, солона вона чи ні. Місцевий пляж тут виглядає ось так. Я вам скажу, Балтійське море, як льодовик в Ісландії. Клас! Я вже звикла до холодної води. Після ісландського льодовика Балтійське море – це найгарячіше море. Я купаюся в льодовику. Тут точно не жарко. Це найгарячіше море. Я жартую, воно холодне. Так, треба попробувати, чи вода солонувата. Водичка трішки солонувата, але не така солона, як в морі, знаєте. Вода у цьому морі ледь солона, адже Балтійське море – одне з найменш солоних у світі. Сюди впадає багато річок, а солона вода потрапляє повільно і в невеликих кількостях. Далі я відправляюсь туди, куди вам обіцяла – на острів Дюргорден, один з найпопулярніших у Стокгольмі островів, який колись був мисливськими угіддями королів. А нині це місце відпочинку із зеленими зонами, прогулянковою набережною із пришвартованими на ній яхтами, величезним парком атракціонів та численними музеями. Тут, бачите, навіть є спіріт-музей, тобто музей шведської алкогольної культури. Алкогольну культуру Швеції ми з вами вивчати не будемо, а от про культуру кави дізнаємось трохи більше. Зараз ми з вами йдемо пити шведську каву на фіку, як кажуть у Швеції. Фіка у Швеції – це справжній ритуал, коли ти відкладаєш усі свої справи, береш чашку ароматної кави, булочку з корицею і дозволяєш собі сповільнитися, просто проживши цей момент. Ця булочка, до речі, тут коштує 4 євро. 4 євро булочка і 4 євро кава. Але що цікаво, каву тут можна пити безлімітно. Тобто ти йдеш, собі сам наливаєш отаку велику філіжанку кави. Просто якщо випиваєш одну порцію, можна піти собі налити ще другу, третю, п'яту, десяту безлімітно. І ось тістечко з корицею, воно тут таки називається канель-була. Булочка з корицею. Вона така запашна, дуже пахне корицею, дуже-дуже. Мені, знаєте, нагадує чимось домашні пиріжки, такі з яблучками, пиріг, шарлотку таку. Пробую цю булочку на смак. Дуже свіженька і багато кориці. Такий кремзлик з корицею, отак би я б це охарактеризувала, а зверху ще присипано
здається, якимсь кокосиком. Далі пробую вже каву. Смачно, дуже смачно, такий насичений аромат кави. Справді, шведська кава мені зайшла. Допиваю шведську каву, доїдаю булочку і йду в найпопулярніше місце на острові – Скансен. До речі, вхід сюди, в цей Скансен, абсолютно безкоштовний для усіх українців. Це дуже-дуже радує, тому що так коштує 285 крон. Це орієнтовно 25 євро для усіх інших, окрім українців. Стокгольмський Скансен – це перший музей просто неба у світі. Вже пізніше ідею скансенів підхопили й інші країни, в тому числі і Україна. І завдяки саме цьому місцю слово «скансен» стало загальновживаним у всьому світі. У Стокгольмському Скансені зібрано близько 150 старовинних будинків і майстерень, привезених зі всієї Швеції. У кожній хаті хтось працює. Тут якась столярна майстерня, і що цікаво, цілі черги людей, стоячи подивитися, що тут роблять майстри. Якісь машинки працюють, щось стругають. Що цікаво, що ці майстерні відрізняються від наших тим, що в наших можна самому пройти майстер-клас, а тут просто приходиш і дивишся, як працюють інші. Насправді у цих майстернях люди не просто працюють, а відтворюють традиційні ремесла, показують, як це було колись. А тут справжнє шоу, тут можна на власні очі побачити, як видувають скло. Подивіться, ось там майстер складу, він там працює, а тут такий кінозал. А в іншому залі ці скляні вироби можна одразу придбати. Ось така морковка. Коштує всього-навсього 300 крон, 30 євро. Ось така морквочка, хто хоче собі на сувенір. Ось тут банани скляні. От мені просто цікаво, хто вдома в себе тримає скляні банани. 300 крон такий бананчик коштує. У четвертій майстерні мені вже стало трохи нудно. Якось, знаєте, нагадує уроки трудового навчання у нас в школі, коли хлопці щось там стругали, майстрували. А от човни у нашій школі хлопці точно не виготовляли. Цього човна змайстрували ось цей хлопець і дівчина. І молоток, до речі, теж. This is difficult or no? No, it's not very difficult. I just made it because ours went missing, so I made a new one. It's mainly because it's nice to do something with your hands. Взагалі, територія цього скансену величезна, тут багато озер і зеленого простору. Це місце, знаєте, нагадало мені Дніпро, Козацьку Січ, там, де гуси ось так собі просто гуляли по вулиці в цьому яхт-клубі. Тут якесь качине чи гусине паті, стільки качок і гусей в одному місці. Я не пам'ятаю, щоб я десь бачила. Їх тут сотні, вони гуляють цією величезною територією і відчувають себе тут справжніми господарями. І тут, подивіться, так само гуси пасуться, тільки вони не українські, вони шведські. На території скансену є також величезний зоопарк. Тут можна побачити, як живуть скандинавські тварини у максимально природному для них середовищі. А трохи далі оживає ще одна частинка скандинавської історії – народна музика, танці і традиції, що досі звучать тут так само, як і колись. Ну і найвища точка цього скансену – це оглядовий майданчик із панорамними видами на Стокгольм. Я думаю, що це одна з найвищих точок Стокгольма, і саме звідси відкриваються дуже гарні краєвиди. Ці яхточки там, наче такі, знаєте, малесенькі плямочки біленькі, так гарно рухаються по воді. Взагалі дуже гарно спостерігати за цією блакитною водою і з цими білими гарненькими плямочками яхт. Ну а зараз ще одне дуже популярне місце на острові Юргорден. Зараз ми з вами підемо в один з найпопулярніших і один з найцікавіших музеїв світу, тому що експонат, який там знаходиться, викликає такий ажіотаж, що на нього приходять дивитися мільйони туристів щороку. І ми з вами зараз теж туди зайдемо і дізнаємося, що це таке. А йдемо ми з вами у морський музей Васа, де зберігається унікальний корабель 17 століття, який затонув під час свого першого рейсу ще у 1628 році.
Цей корабель мав стати флагманом шведського флоту, але, як кажуть, не судилося, тому що в перший же ж день, як тільки він вийшов на воду, він одразу потонув. Його дістали аж через 333 роки, уявляєте? І тепер він став музейним експонатом. Тому висновок такий, якщо ви тонете, це не означає, що вже все пропало. Можливо, ваша слава попереду, як і у цього корабля. Саме слава і стала фатальною для цього корабля. Шведський король хотів зробити його найвеличнішим у Європі, та через надмірну висоту і важке озброєння уже приблизно через 20 хвилин після відплиття корабель потрапив у порив вітру, нахилився і судно затонуло на очах у натовпу. Незважаючи на те, що корабель пролежав на дні Балтійського моря аж 333 роки, дерево не зіпсувалося завдяки низькій солоності води. І тому, коли у 1961 році його підняли на поверхню, виявилося, що корпус корабля зберігся на 95%. Подивіться, тут можна роздивитися кожну детальку, кожну дрібничку, наскільки майстерно вирізблено з дерева ось ці фігурки. Цей корабель прикрашають понад 700 різьблених дерев'яних скульптур – леви, боги, морські істоти, воїни та ангели. Вони мали підкреслювати силу і велич Швеції. Тому цей корабель – це одночасно і символ величі, і помилки, який нагадує нам про те, що гординя може потопити навіть найграндіозніші амбіції, а глибоке бажання пізнати минуле здатне підняти історію з дна. Корабель зберігається у напівтемряві та прохолоді, щоб дерево не руйнувалося. І крім головного експонату, тут також є експозиція, на якій представлені особисті речі екіпажу. До речі, вхід у цей музей для українців безкоштовний. Після музею я вирішила ще трішки прогулятися островом Дюргården. За кілька хвилин помічаю ось цю синю арку. Якщо побачите у Стокгольмі сині ворота із такими емблемами королівськими, знаєте, що ви потрапили у королівський парк. Ця арка зберіглася ще з 18 століття, і саме через неї потрапляли на територію королівських угідь, де полювали та відпочивали монархи. А зараз це місце, де може гуляти кожен, насолоджуватися красою цього парку і просто відпочивати на природі. Гуляючи цим парком, я ще більше відчула, наскільки Стокгольм гармонійний та красивий. І хоча моя подорож уже завершується, проте це місто я пам'ятатиму ще довго. Стокгольм не кричить, що він столиця. Він мовчки омиває себе хвилями, сонцем і спокоєм. Стокгольм красивий, спокійний і врівноважений. Але мені не вистачило тут емоцій, хоча я намагалася їх знайти. Це ютуб-канал «Пакуємо валізи». Не забуваємо підписуватись на мій ютуб-канал, ставити вподобайки і ділитися цим відео з тими, хто шукає усе нове. Ну а я вже пакую валізи далі, адже попереду нові враження, нові країни і нові міста. І хто зна, куди мене занесе наступного разу, але знаю точно, що зустрінемось з вами вже в новій серії. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій ютуб канал. Наступного разу це вже буде зовсім інша історія.